Є пропозиція прийняти протокольне рішення уряду, яким доручити головам облдержадміністрації спільно з територіальними підрозділами Міністерства внутрішніх справ, Держземгеокадастру, Мін'юсту, аграрними асоціаціями створити оперативні штаби на місцях. Зараз, ви знаєте, відбувається збирання врожаю. Щороку з цього приводу іноді бувають, на жаль, форс-мажорні обставини щодо захоплення врожаю землі з боку нечистих на руку ділків наших, у наших селян. Тому є пропозиція прийняти системне рішення, яким дати доручення створення таких штабів по всій країні, інформувати, щоб голови облдержадміністрації інформували що два тижні про оперативну ситуацію в кожній області. На рівні уряду я хочу подякувати першому віце-прем'єру за те, що ми сформуємо робочу групу під його керівництвом, куди війде Мін'юст, Міністерство внутрішніх справ, МінАПК, прокуратура за її згодою, профільний комітет, де будуть даватися оцінка і жорстке реагування на будь-яким проявам рейдерства в аграрному секторі. Так само, за дорученням прем'єр-міністра, ми доповнюємо дане протокольне рішення тим, щоб голови облдержадміністрації до 15 листопада прозвітували про ситуацію в своїх областях, і ми тоді зможемо прийняти в тому числі і кадрові рішення по тим керівникам терорганів, які сприяли фактично рейдерам або не вживали жодних заходів щодо захисту наших представників фермерського господарства. Це надзвичайно важливе рішення. Ми зараз в комунікації з депутатами і з усіма аграрними фактично союзами, і вони дуже чекають, щоб це рішення було сьогодні прийнято.